День був ясний. Іван Нечуй-Левицький. День був ясний, сонячний та теплий. На дворі стояла суша. Небо синіло, як літом. Сонце ходило на небі низько, але ще добре припікало косим промінням. Тихий вітер ледве ворушився. Половина листя на вербах уже пожовкла, але на тополях, на осокорах лист зеленів, ніби влітку. Якби не жовте листя в садках, то можна було б подумати, що на дворі справжнє літо. Тільки зелена низька озимина нагадувала про осінь. На дворі летіло павутиння, все синє небо було ніби засноване білим, як пір'я, легким, як шовкові нитки, павутинням. Воно обснувало тополі, верби, стіжки, тини, маяло на вершечках садків і знов летіло та летіло. Хто його зна, де воно й бралося?